Ваше кулінарне натхнення не має залежати від сезону. Ми знайшли спосіб зберегти смак свіжих томатів у новій заправці від Торчин. Щоб ви могли насолоджуватись ним у різноманітних стравах увесь рік. Будь-яка страва набуде вишуканого смаку завдяки поєднанню ароматних спецій і ніжної помідорної м'якоті. Томатна заправка Торчин. Кулінарне натхнення без обмежень. Нестле. Якість продуктів – якість життя.